Кращі фільми з Дікапріо. Капріо Незважаючи на те, що головну роль у фільмі зіграв Джонні Депп, практично всі згадують цей фільм за роллю юного Дікапріо. Підпишись на мій новий акаунт та постав лайк, щоб більше дізнаватися про класні фільми. Лео вперше був номінований на Оскар, ставши наймолодшим номінантом у категорії Найкращий актор другого плану в історії. Він також був названий критиками один з найбільш багатообіцяючих акторів, і можна сміливо сказати, що вони не помилилися.